взагалі не понятно. Ой, це якесь поселення африканське написано. Це вход. На біч. Якийсь такий райончик зайшли ми. Зайшли ми в цікавий дуже райончик. Нам тут трохи стрьомно. Ну, гашишем дуже воняє якимось. Так, це гашиш. Ну, не знаю. Сьогодні не говорять це в голос. Ну, писано, що це пляж. Ну, чимось, так. Да. Чимось смердить. Одним запахом. Он, якась ям-галері. А це воно і є. Ям. Що, щось таке інтересне ми зайшли. Надибали. Реально, тут один запах. Відкрито. Пальної трави якоїсь. Так, да, це щось таке. Або якось миле, непонятно. Де це ми є? Диви, ми на якомусь пляжу є. Боже, ми кудись зайшли, непонятно куди. Далеко. І що? І що? І що буде? Ми заблудилися. Походу ми... А назад ми не вийдемо вже, так? Да? Ми заблудилися, ми зайшли на якийсь пляж. Що це тут таке? Не знаю. Якась, так, Гватемала якась. Ой, це дуже класно. Галерея Берлін. Я не знаю, хто це такий. Fuck of Media Spree. Я тебе бачу. О, написано. Коротше, fuck тут. Щось вони тут самі все роблять. Ну, походу, це реально, то, що ми бачили. Тут люди там, де не мають де жити. Вони тут захопили просто собі територію, яка заброшена, і тепер тут живуть. Якщо вони тут проживуть 10 років, то це буде офіційно їхнє. Уявляєте, цілий будинок оцей буде їхнім. Але я бачу, їм на вулиці теж нічого так. Вон вони що строять таке. Це вони собі ліжка так строять, чи вони на продаж? О, диви, наверх можна залізти. А це для дітей чи що якесь? Туалет є і... А, і до речі, там написано каса. Ми щось взагалі заблудились. Берлін, такий Берлін. Так, такий різний Берлін. Ну, класно. Цай, не тримайся за мене, бо мене падає. Я тебе обіймаю. О, диви, як там класно. Так, да, посажені квіточки. Продаються якісь штучки саморобні. А, сережечки теж, бачиш, всякі прикольні. От автомат собі купили. Не можна з алкоголем, великами і собаками. Що це було? Де ми були? Взагалі. Ну класно, зайдіть сюди теж. По дорозі до Іскальської галереї можете сюди зайти.